Вітаю вас в ефірі передачі про скурівські смаколики, і ми відроджуємо смак подільської кухні. І сьогодні ми завітали до ресторану «Сад на Європейській», аби приготувати одну з найсмачніших подільських страв – рибу фаршировану по-хмельницьки. Сьогодні ви дізнаєтесь секрети приготування риби фаршированої по-хмельницьки, чи готують шеф-кухарі удома, а також умови отримання подарункового сертифікату. Один з найромантичніших закладів нашого міста розташувався у тихому районі в самому центрі Хмельницького. Саме тут ви зможете випити філіжаночку кави під щебетання птахів або ж повечеряти під звуки живої музики. Основна ідея створення саду на Європейській – це повторити атмосферу зеленого саду в центрі міста, де кожен наш гость може насолоджуватися вкусною їдою і заботливим сервісом. Для нас улыбки наших гостей – это самая большая награда. Пригощає заклад своїх відвідувачів і європейською та авторською кухнею. 17 працівників готують для гостей смачні та ароматні страви у мангалі та у печі Хоспер. Серед них і фірмовий смаколик «Свинина на вугіллі». Однак сьогодні в саду на Європейській шеф-кухар ресторану Роман Діброва мудруватиме над рибою, а саме рибою фаршированою по-хмельницьки. Особливістю риби фаршированої по-хмельницьки є те, що в фарш додаються горіхи грецькі і гриби. Наш заклад «Сад на Європейській» любить пригощати своїх гостей не тільки смачною їжею, але й корисною. Саме таку страву ми сьогодні будемо готувати для вас, а саме судак фарширований білими грибами та грецькими горіхами. Для приготування нам знадобиться судак, хліб пшеничний, молоко, масло вершкове, горіхи волоські, гриби білі, цибуля, сіль, перець та зелень. Замочуємо хліб у молоці, очищаємо рибу від луски, розрізаємо, відділяємо м'ясо від шкірки. Зрізане м'ясо ми використаємо для приготування фаршу. Нарізаємо цибульку та обсмажуємо її на сковорідці. Додаємо білі гриби, перемішуємо. В окремій посудині змішуємо цибулю, гриби, м'ясо судака, волоські горіхи, які попередньо обсмажили. Аби утворився фарш, все це перемелюємо 2-3 рази у м'ясорубці. Під час останнього перемалення додаємо хліб. Фарш солимо, перчимо і розмішуємо ще кілька разів, додавши до нього вершкове масло. Тушку риби наповнюємо фаршем, надаємо їй відповідної форми цілісної рибини і змащуємо її оливковою олією. При температурі 180 градусів запікаємо 45 хвилин. А тим часом у вас є можливість дізнатись умови отримання подарункового сертифікату від ресторану «Сад на Європейській». Подарочный сертификат на 200 гривен получит телезритель, который правильно назовет особенности и изюминки нашего ресторана. Правильну відповідь вам необхідно назвати, зателефонувавши у прямому ефірі шоу «Ранок на Поділлі». А ми розпочинаємо процес дегустації страв подільської кухні разом із народними дегустаторами. Знайомтесь, наші експерти. Викладач технології приготування їжі Хмельницького торгівельно-економічного коледжу Галина Незенко. Та герої телепроекту «Здолати все» – подружжя Віктора та Світлани Заграй. Сад на Європейській ми обрали не випадково, аби запросити сюди наших гостей. Це один з небагатьох закладів міста, що відповідає умовам відкритості доступу. Тому тут буде комфортно як людям з особливими потребами, так і матусям з візочками. Дуже популярна страва на Хмельниччині і на Поділлі – риба фарширована, викладена на овальному блюді, але дуже незвичайного кольору, який нагадує колір моря, тобто колір морської хвилі. Сама страва оформлена у вигляді порційних шматків і викладена на подушці з морквяного пюре, декорована листям петрушки, фіолетового базиліку та дуже цікавими чорними кульками, я так зрозуміла, це досягнення ресторану «Сад на Європейській» в галузі молекулярної кухні. Будемо пробувати? Да. Дуже незвичайний смак морквяного пюре. Ви спробували, так? Да? І воно солодке. От цікаво було б справді знати рецепт. Чим він особливий? Та як вона не фарширована, не пробував ще ні разу. Тут і
і горіхи, і гриби, і смачно, дуже смачно. Смачно. Да. Як для фаршированої риби, це дійсно вона смачна. Приготовлена на високому рівні. Кухар досягнув своєї мети. Рекомендуємо відвідати нашу фірмову страву – стейк зі свинини, запечений в вугільній печі Хоспер. Дякуємо вам. Дякую. Оскільки воно приготовлено в печі Хоспер, це означає, що у нас має бути присутній смак вугілля деревного. Ну, консистенція. Як ви відчуваєте? Консистенція м'яса м'яка, воно прожовується? М'яке, дуже добре жується. Соковите? Соковите м'ясо, так? Да? Угу. Яку от вам страву нагадує? Мені особисто нагадало. Так, да, якщо нагадує шашлик. Да, не потрібно їхати десь за місто, ну, правда, можна тут поїсти шашлик. Ми дуже раді, що нас пригласили в цей ресторан. Тут дуже приємна атмосфера, дуже все вкусно. Будемо сподіватися, що обов'язково ще сюди прийдемо. Большое-большое спасибо. Французи переконані, що риба, аби стати смачною, має поплавати тричі – у воді, у маслі та у вині. Ми ж вважаємо, що найважливіше – це гарний настрій кухаря під час приготування їжі. Бажаємо вам лише позитивних емоцій та смачних страв на вашому столі. Девчонки, если вы хотите, чтобы ваш мужчина вам готовил, то с поварами связываться ни в коем случае нельзя. У вас медичного освіти немає? Нет. Тренируюсь на баранах и на рыбах.